Сьогодні. Сутіні взяли, нарізали кольцями. Той, на кому тримається. Все готове, смішать чи збить. Ви ж дитячий мастер-шеф. Всіх по процесам розогнав, побіть. О 20-й. Не втримає кастрюлі. Це не я, воно саме упало. Гучне падіння. Роки і шоку. Великого шефа. Що мене за життя? На СТБ. Просто повний піпець.